Bogu, tak jedno čelnosti te 10 Božih zapovedi, tego čajnost na stolu Božicera. Не забувайте про молитву і кажучи вечірню, складайте подяку до Господа Бога, до Батька Бога, до свого ангела, про молитву, до свого святого. Не забувайте про Христову Божу Церкву, яка нам кожному дала ім'я. Вона вчила нам хреститися, вона вимолила для нас ангела хранителя, вона молилася за вас і сьогодні молиться, дає благословення на супру життя, вона молиться за ваших дітей, внуки, правнуки, і праправнуки. Адже вона благословення дає при вибірі супруги, щоб дочекатися третього, четвертого роду вкупі з Господом. Тим самим ви повинні розуміти, що без волі Божої людина нічого не може діяти для неї.